Доброго дня, дорогий прадіде. Я пишу сьогодні цього листа, аби подякувати тобі та розповісти про часи, до яких ти, на жаль, не дожив. Мені дуже шкода, що ти народився у часи Голодомору. На твій вік випала Друга світова війна. Тому боляче навіть уявити ці часи. А ти їх пережив. Ти боровся за наше майбутнє, заради своїх дітей та їхнього життя. Знаєш, я маю сказати, що ніколи не думала, що буду жити у часи війни. У дитинстві я слухала багато історій від бабусі, але я б сама ніколи не подумала, що історія знову повториться. 21 століття, на початку якого ми були щасливі та вільні, вселяли великі надії. Не проливалася людська кров та не гинули невинні душі. Але кажуть, якщо не знати історію, вона знову повториться. Що й сталося? Я живу у часи війни. Важко так жити. Жити і знати, що кожен день гине, хоча б одна людина заради свободи. Це неправильно. Так не повинно бути. Як би мені хотілося все змінити. Але, на жаль, це неможливо. Пробач, що засмучую тебе. Мені і самій боляче. Ще раз дякую за те, що ти врятував майбутнє, втративши завчасно своє життя. Ти справжній герой. Я вклоняюсь тобі. Дякую тобі. З повагою, твоя правнучка Анастасія. Привіт, дорогий прадідусю Павло. Я твоя правнука Ліна, яку ти ніколи не бачив. Пишу тобі листа з майбутнього і хочу сказати велике спасибі за те, що ви захистили нашу батьківщину. На жаль, ти не дожив до перемоги. Ти загинув. Ти загинув заради нас, заради того, щоб твоя дочка і твої онуки ніколи не переживали того, що довелося пережити вам. Щоб наше життя протікало під мирним, блакитним небом. Дякую тобі. Так все і було до страшної зими 2014 року. Але слово «війна» знову зазвучало у нашому житті. На українську землю прийшло лихо. Вже 2 роки ми не можемо спати спокійно. Знову гинуть найкращі сини батьківщини, світ нації. Найстрашніше – гинуть люди. Йде боротьба за цілісність і незалежність нашої держави. Майдан та Революція Гідності показали, що українці – волелюбна нація, яка поважає себе і заслужила свободу. Кожен з нас любить свій народ, культуру і традиції. Як і ви, ті, хто загинув за нашу батьківщину у роки Другої світової війни. Дорогий прадідусю, ви сподівалися, що все буде добре після закінчення тієї жорстокої війни. Тепер ми молимось за солдатів нашої армії, щоб війна швидко закінчилася, щоб хлопці прийшли додому живими і здоровими. З повагою і вдячністю за ваш подвиг, твоя правнука Ліна. Люба моя прабабуся Євдокія, сьогодні я перегортала сторінки сімейного альбому і довго розглядала твої фотографії. Вчора ми з тобою сиділи поруч, довго розмовляли про різні події нашого життя, ділилися спогадами і жіночими таємницями. Якою складною і непростою була твоя доля. Тобі було трохи більше, ніж мені зараз, коли почалася війна. Ти молода, тендітна дівчина, мріяла про кохання, щасливе подружжя, родинний затишок. А довелося стати на захист своєї батьківщини, відчути біль і гірких втрат, віч навіть зустрітися з великим лихом – війною. Ти поряд з тисячами таких молодих дівчат, як і сама, разом з бійцями, що на фронті воювали з фашистами, кувала велику перемогу. Яка безмірна вага лягла на ваші плечі! Я пишаюсь тобою, твоїм подвигом, твоїм життям. Ти і є твоє покоління, є яскравим прикладом для нас. Молоді 21 століття. На жаль, наша країна знов у вогні. На сході України вже 3-й рік триває антитерористична операція. І знов поряд з чоловіками стоять мужні жінки,
Я гадаю, що жінки, як ніхто інший, розуміють, що людство нічого не повинно погрожувати, тому що найцінніше право людей – це право на життя. Моя люба прабабуся, минають роки, відлітають у вічність і віддаляють нас одну від одної. Та я гадаю, що нас об'єднує спільна мрія, щоб назавжди замовкли постріли гармат, щоб прийшов на нашу землю мир, довгоочікуваний, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною людського життя. Твоя онука Олександра. Доброго дня, мій любий солдате. Я не знаю, за яких умов ти будеш читати мого листа. Можливо, зараз обстріл, а можливо, тимчасове перемир'я. Але я впевнена, що ти обов'язково посміхнешся, коли отримаєш від мене листа. Я дуже сумую за тобою. Хочу, щоб ти якнайшвидше повернувся додому, і ми знов, як і раніше, були разом. Як твоя служба? Якби можна було, я б служила з тобою. Розумію, що вона не схожа на мед. Кожного дня ти зі своїми товаришами наражаєшся на небезпеку, щоб ми жили у мирі і спокої. Інколи мій розум навіть не хоче сприймати інформацію, що наша мирна країна зараз знаходиться у стані війни. Але це не сон. Ця війна йде не в далекій країні, а, на жаль, в нашій батьківщині. Молоді хлопці, твої однолітки, стали на захист своєї країни і честі українського народу. Я пишаюсь тим, що ти один з них. Ми живемо зараз звичним життям, але кожної миті думаємо про наших хлопців-захисників. Чекаємо гарної звістки про закінчення війни, чекаю і я. І вірю, що ти невдовзі повернешся живим і здоровим. Цілую, твоя Ірина. Шановний Олеже Валерійовичу, пройшло вже півроку, як вас мобілізували до лав Збройних сил України. Проте, ваше місце у нашому серці лишається вільним. Кожного разу, коли ми заходимо до вашого кабінету, де ви нас навчали, ми згадуємо вас, вашу усмішку і ваші мудрі слова про те, що відповідальність за долю нашої країни лежить на нас. Щоразу дивлячись новини, ми згадуємо, що там, в зоні проведення АТО, знаходитесь ви, наш улюблений учитель. І в нашому серці селиться тривога за ваше життя і життя тих солдатів, які пліч-опліч з вами захищають незалежність нашої країни. Ми віримо, що всього через кілька місяців ви повернетесь до нас. З нетерпінням чекаємо на це. А ще віримо, що цей воєнний конфлікт скінчиться, і наша країна стане мирною і процвітаючою. Привіт, Сашко. Ти, мабуть, здивований, що я пишу тобі листа, адже ми були з тобою мало знайомі. Але час змінює людей, і я жалкую, що раніше не розгледів у тобі рідну душу. Ти зараз на війні у зоні АТО, і я хочу підтримати тебе, розуміючи, як важко тобі там. Я зараз навчаюся в Миколаївському професійному промисловому ліцеї на другому курсі за спеціальністю кухар-бармен. Усього лише 2 роки тому ти навчався за тією ж спеціальністю у нашому ліцеї. Тобі, певно, і на думку тоді не спадало, що дуже скоро ти опинишся на війні. Війні страшній, для багатьох незрозумілої. Війні на сході України. Тобі випало у свої юні роки захищати свою батьківщину від нападників російських сепаратистів. Я також, як і ти, не замислюючись, стану на захист неньки України. Наші предки століттями боролися за нашу свободу і єдність.
і ніхто не має права у нас їх відібрати. Я пишаюсь тобою, твоєю мужністю та відвагою. І ти знаєш, Сашко, не тільки я. У нашому ліцеї не було такого заходу, де б ми не згадали тебе та інших наших випускників, учасників АТО. Уроки мужності, урочисті лінійки, класні години. Усіх заходів і не перелічити, де ми вас згадуємо. Знаю, що не тільки я, а ще й багато хлопців з нашого ліцею хотіли б бути схожими на вас. Адже ви справжні герої і завжди будете для нас прикладом. Нехай ворожа куля тебе оминає. Повертайся живим. Твій друг Олег. Здравствуй, мій любий. Отже, 2 роки, як ти знаходишся в зоні проведення АТО. Ми не можемо собі уявити, як ти там, у холоді, під дощем із снарядів і пуль, проводиш свій час. Ти знаєш, нам тебе дуже не вистачає. Наша дочка вже виросла і навчилась розмовляти, і весь час питає про тебе. Ми молимося за тебе. І з нетерпінням чекаємо, коли ти повернешся із того страшного місця, в якому ти знаходишся. Я вірю, що все скоро скінчиться, і ти повернешся додому. Повертайся живим, ми любимо тебе. Здравствуй, мій любимий прадідусь, старшина Мар'янко Григорій Семенович. Пише тобі правнук Дяков Олексій. На превеликий жаль, я вже не зможу зустрітись з тобою і поговорити. Пишу листа. Війна тривала довгих 4 роки. І що тільки не довелося тобі випробувати, вам, юним і красивим, доводилось міняти шорти і сарафани на військову форму. Коси і пишні шевелюри на коротку стрижку, будні і вихідні на важку працю, а рідний будинок на землянку або окоп. Діду, дуже шкода, що ти не можеш побачити те, що відбувається зараз. Терористичні акти, АТО, загиблі, поранені. Невже хтось міг подумати, що у нашій мирній державі на кожному кроці лунатимуть такі слова? Цього ніхто не хотів. І про це ніхто не мріяв. Адже світ без війни прекрасний. Він весь у квітах рожевих, небесних, помаранчевих, жовтих. Він казковий, добрий, чарівний. Діду, я не хочу, щоб через 70 років після перемоги над фашизмом все повернулось знову. Вставай, діду, поясни, що війна нікому не потрібна. Вона приносить тільки горе і сльози. У своєму листі я хочу подякувати від імені всіх дітей за те велике діло, за подвиг, який ти вчинив в ім'я миру і свободи на землі. Низький уклін і вічна пам'ять загиблим. Дорогий мій дядько Володимир, я розумію, як тобі нелегко у зоні АТО, адже там свистять кулі і чатують смертельні небезпеки. Я знаю точно, ти герой. Ти той, хто віддає життя за майбутнє своєї батьківщини. Це моє майбутнє. Тримайся, все буде добре. І я дуже сподіваюся, що востаннє ми відстоюємо свою територію. Я часто бачу фотографії наших бійців у соціальних мережах. Незважаючи на небезпеку, ворожі кулі і гради, наші солдати мають щирі посмішки, хоча очі втомлені. Завдячуючи тобі, ми не чуємо вибухів, не тікаємо в підвали, ховаючись від чергових обстрілів. Продовжуємо працювати, навчатися, радіти першому промінчику сонця і чистому небу над нами. Я хочу подякувати твоїй мамі, дорогий мій дядьку, величезне спасибі їй і всім матерям, які виховували таких славних синів України.
Ми хочемо підтримати тебе, вселити надію в те, що зовсім скоро переступиш поріг рідного дому, обіймеш кохану дружину, візьмеш на руки маленьку доньку, поцілуєш заплакане, вистраждане обличчя матері. Обов'язково помітиш, яким дорослими стали очі твоїх дітей, як багато з'явилось зморшок і сивого волосся у мами. Рідні чекають на тебе. Благаємо, повертайся, будь ласка, живим. Нехай Господь Бог оберігає. Слава Україні, слава героям! Здрастуй, солдате! Ми кожного дня чуємо про війну на Сході. Проте люди відносяться до неї по-різному. Я, чесно кажучи, довго не міг однозначно визначити свого ставлення до цих подій. Я намагався сформулювати для себе самого відповідь на питання. А що ж буде, коли ніхто не буде боротись за гідність і свободу нашої держави? Коли мій батько, білий Борис Леонідович, сказав, що піде на схід воювати, в мене на очах з'явилися сльози. Я розумію, що він може не повернутись. Це насправді було нестримно сумно. Але згодом я зрозумів, що не маю права його спиняти. Це його вибір. Він не може вчинити інакше. А якщо вчинить, то потім, проходячи повз дзеркало, не зможе подивитись в нього. Я знаю, тобі нелегко там, на сході України, але ти знаєш, що ти потрібен саме там. І ми знаємо, чому ти там. Повертайся додому, де тебе чекають твої рідні, але не дай загарбати нашу землю. Не відступай, а повернись героєм. А найголовніше, повернись живим.